Друга неділя після Пасхи, неділя Томена. Євангелія Йоанна, 20 глава, з 19 по 31 вірш. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами прочистуй Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 20 глава, з 19 по 31 вірш. А як звечоріло, того ж самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені, там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один з 12, на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли то прийшов був Ісус. Тож повідали йому інші учні: «Ми Господа бачили». Та він відрік: «Якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів, і не вкладу свого пальця в місце, де були цвяхи, а й руки моєї не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях знову були вдома його учні і Тома з ними. І виходить Ісус, а двері були замкнені. Стає посередині та й каже: «Мир вам!» Тоді промовляє до Томи: «Подай сюди свій палець і глянь на мої руки, і руку твою простягни і вклади у бік мій. Та й не будь невіруючий, а віруючий». І відказав Тома, мовивши до нього: «Господь мій і Бог мій». І каже йому Ісус: «Побачив мене, то й віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ще інші численні чудеса, що їх не списано в цій книзі, вчинив Ісус на очах у своїх учнів. А ці написано, щоб вірували ви, що Ісус Христос – Син Божий, а ввірувавши, щоб мали життя Його ім'я. Сьогоднішня неділя роздумує про постать апостола Томи. Власне, ми маємо перед собою сцену того, як Христос приходить до учнів, які є налякані. Вони ще досі не прийшли до тями, вони не зрозуміли, не повірили, що справді Христос воскрес, і Він справді є живий, і Він готовий з ними далі діалогувати. Але вони закриваються. І хоча написано, що зі страху перед юдеями, але напевно вони ще більше боялися зустріти Христа, бо вони втекли. Бо вони його покинули, вони не зуміли знайти в собі силу, хоча на тайній вечері всі обіцялися, клялися, що вони будуть до останнього з ним, їм просто, напевно, і соромно. І тому, коли Христос приходить, перше, що Він каже: «Мир вам». Цей єврейський вираз «шалом», він є насправді дуже багатогранний, він є дуже широкий, тому що цей мир означає гармонію, він означає мир, він означає і справедливість, він означає і добрі стосунки. І коли Христос говорить це їм, то насправді Він їм пропонує всі ці речі. Тобто Він каже, що я на вас не маю образи, що я насправді не прийшов з вами сваритися, докоряти, чи гніватись, чи показувати пальцем, хто перший втік. Але навпаки, я прийшов, щоб вас всіх обійняти. Бо, власне, цей уривок закінчується тим, щоб всі, хто будуть слухати це Євангеліє, щоб вони увірували, а увірувавши, мали життя. Тобто Христос приходить, щоб дати їм пропозицію нового життя, життя, зануреного в нього. І природньо, що учні, вони бояться. Вони бояться, і Христос, щоб вирівняти їхній страх, забрати його, Він їм пропонує Духа Святого. Він на них дихає цим духом, який залишається для них таким своєрідним адвокатом, захисником і водночас присутністю Христа серед цієї спільноти. Але є один учень, котрого немає зі всіма. Тома, котрий відлучився на певний період, і коли він приходить, він не може повірити. Його страх, його переконаність, його світ, який він побудував собі в голові, свої уявлення, вони не дозволяють йому повірити, що Христос міг воскреснути, міг прийти, міг бути з учнями. І тому він хоче, власне, дуже чітких доказових методів. Він хоче побачити Христа, доторкнутися і справді відчути дотик. Дотик – щось таке дуже-дуже таке близьке, але разом з тим зрозуміле людині. Бо віра, вона передбачає, що ти можеш помолитися, ти можеш не зрозуміти. А дотик, він мав би не дати йому збрехати і попасти в якийсь обман. І тому Тома перед лицем учнів просить цього. І коли приходить Христос, він вже не звертається про
не говорить їм про духа, але, власне, каже їм про те, що би Тома приступив і, власне, дозволив собі повірити. Бо для Томи, власне, дуже важливим було, щоб його було почути. Дуже часто нам хочеться, щоб наша віра була базована на якомусь солідному аргументі, щоб ми мали оці докази того, що я вірю. Ось. І Христос дозволяє Томі, власне, отримати цей доказ. Але коли Тома торкнеться, це вже не буде віра, це вже буде, власне, аналіз. Науковий, біологічний, будь-який, але аналіз. І, в принципі, Євангеліє продовжує, що, власне, Тома цього не зробив. Йому достатньо було побачити Христа і почути. Насправді він хотів почути його присутність. І це стається навіть без доторку. Ось. Але разом з тим Тома перемінюється, він стає іншим, він розуміє, що Христос знає його страхи. І він його за них не засуджує. Навпаки, Христос після розп'яття готовий відкрити свою рану для того, щоб Тома зміг її дослідити, щоб він зміг повірити. І таким чином Христос приходить до нього не лише як переможець, не той, який міг би його засудити, скритикувати, сказати, що це негідний бути моїм учнем, але Христос залишається далі той самий вчитель, який його любив, який його підтримував, який хоче, щоб цей учень, який сумнівається, став справді тим, хто буде дарувати життя іншим, щоб через його віру і інші мали доступ до цих ран і разом з тим до воскреслого Христа. Тому сьогоднішня неділя, вона не є лише про питання віри, невіри, але є питання, як ми знаходимо свою віру. Хтось бачить, хтось розуміє, а комусь потрібно переказати, а до когось потрібно доторкнутися до ран, до його власних ран, відчути свої рани. Але зрозуміти, що ці рани, вони також є і ранами не лише на людині, вони є і рани, котрі на собі носить Христос, котрий здатний їх зцілити, котрий здатний їх загоїти, і здатний разом з людиною цей шлях рани, знущання, терпіння пройти і залишитися також з людиною в найважчі її моменти. Тому сьогодні Христос приходить до Томи, приходить до нас, приходить до всіх, хто потребує власне присутності. Присутності Божої, котра нас цілює і допомагає нам сьогодні. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь.